Ціни бліндажів, нічого. Все треба вручну було купати, обстріли, мінометка. Повістку отримав у жовтні 2022 року, розповідає 27-річний Андрій Лавренюк. Каже, бойового досвіду не мав. У 2018-19 роках проходив строкову службу у Нацгвардії. Житомирський навчальний центр. І після того попав в 25-ту десантно-штурмову бригаду. На початку грудня 2022-го, каже, на Луганщині були його перші бойові зіткнення. Коло Червоної Попівки йшли тоді на штурм, і штурм тоді не вдався, і зразу вкопалися коло них. Довелося окопуватися за 50 метрів від противника, говорить воїн. Найбільше дошкуляли обстріли і негода. Було дуже тяжко копати. В день був дощ, вночі морози. Від плюс 2 до мінус сім'ї. В окопах був майже місяць без відпочинку, каже воїн. 24 грудня отримав поранення, коли виводив з позиції пораненого побратима. Пішов назад на позицію і отримав поранення. Прилетіла мінометка, зачепило руку і зачепило живота. Праву руку зачепило променевий нерв. Оперували у Дніпровській лікарні, каже Андрій. Живота витягнули уламки. Уламок був десь сантиметр. На 0,2 пройшов, а на руку пройшло наскрозь. Після реабілітації, розповідає, перевівся у Волочиський територіальний центр комплектування. Усі військовослужбовці, які зараз ним служать, каже воїн, з бойовим досвідом. Всі хлопці бойові, таких, що не воювавших, там нема. За словами Андрія Лавренюка, після перемоги планує повернутися до роботи електромонтера на станції сонячних панелей, де працював до повномасштабної війни. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.